Актуальні проблеми культури української мови та мовлення сьогодні за цими дверима обговорюють десятки українських мовознавців. Адже у Національному університеті Острозька академія проходить четверта всеукраїнська науково-практична конференція. Цьогоріч на конференцію прибули представники 34 вищих навчальних закладів України, територіальне розшарування яких різноманітне. Такою кількістю учасників організатори задоволені. Навчальні заклади Одеси, Херсона, Переяслава-Хмельницького, Ніжина. Та ви знаєте, важко всіх прорахувати. Отже, це 34 навчальні заклади. І тематика найрізноманітніша. Але всі доповіді, вони спрямовані на те, аби висвітлити ті проблеми мовні, які назріли в суспільстві. Хочу вірити, що такі конференції мають користь не тільки для нас, дослідників, бо ми доходимо певної згоди у вирішенні якихось теоретичних питань, але і для студентів, які завтра підуть у школи. Ірина Петрівна Дроздова представляє на конференції Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Мені дуже прикро, коли говорять, що схід України, весь схід, говорить російською мовою. Повірте, залюбки багато хто з тих студентів і моїх колег, знайомих спілкувалися б українською. Але, на жаль, складається так, і це може і штучно підтримується, що це робити незручно. Особливо от зараз в зв'язку з певними подіями. Актуальною проблемою як Сходу, так і Заходу лишається функціонування системи середньої освіти. Нові реформи Міністерства освіти і науки кардинальні, запевняють учасники конференції. Не з огляду на те, що знання, які передбачені програмою, мають бути життєво необхідними, мають бути доступними кожному учневі. Є потреба в перегляді у плані спрощення базового компонента, тобто життєво необхідних знань, і визначення уже на старшу школу, а вона буде професійно орієнтована, того мінімуму, який буде визначати вибір кожної дитини, але не буде дублюватися із тими знаннями, які дає вища школа. Ректор Острозької академії вважає конференцію особливо необхідною сьогодні, коли питання національного виховання відіграє чи не найголовнішу роль у сфері освіти. Представники вищої школи, та не тільки вищої школи в Україні, усвідомили, що найбільша негатив, який ми мали за ці 23 роки, що ми не звертали увагу на формування патріотизму, ми не звертали увагу на нашу мову. І якщо розібратися чітко, то не мови меншин були в приниженому стані, а мова українська була в приниженому стані. Триватиме науково-практична конференція 2 дні – 6 та 7 листопада. Матеріали опубліковані у збірниках серії «Філологічна» та «Психологія і педагогіка». Івана Драган, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.